здається, що був поганий старт в третьому, відрізок в 4-5 хвилин. І в четвертій ми зробили таких невимушених втрат десь 4-5. І із-за цього ми такий гандикап вони зробили, і вже тяжко було дістати їх. Ми до всього готувалися теж, і ми були впевнені в собі на всі 100%, просто десь оці втрати, десь пропустили цей ривок в третій чверті. Тож сюрпризів не було, але трішечки не справилися самі з собою. А я не знаю, мою гру оцінювати не мені, тож просто я відчував себе добре. Не знаю, мені подобається. Взагалі зал гарний, мені просто подобається. Було гарно, не знаю. Я насолоджувався грою, тож просто грав. Ми розбираємо все, і стратегію їхньої гри, і напад, і захист, і деякі особливості деяких гравців, того ж Шенгуна і інших. Тож ми знали, що він робить, що він полюбляє цей спін-мув, тож ми були до цього готові. Мені здається, Бобров дуже гарно проти нього в захисті зіграв, читав це, тож ми були готові до їхніх особливостей. Ми як? Після гри трішечки засмутилися, а взагалі-то хотілося виграти, ми знали, що ми можемо, там немає значення, чи Туреччина, чи то хто ще. Ми завжди можемо, в кожного суперника можна виграти. Просто засмучені були, але як нам тренер сказав, що треба про це забути і дивитися вперед. Наступна гра, з ким ми будемо, ще подивимося, але напевно це буде Хорватія. Тож любу команду можна перемагати, тож готуємося, будемо розбирати, готуватися. Підсумок, що ми дуже сильна, міцна команда і можемо перемагати усіх, тож будемо робити свою справу, готуватися далі.